Цього разу давайте дізнаємось, як правильно моделювати та виділяти логічні кроки розв'язування задач на доведення. Задача нехай на поданому малюнку пряма L паралельна прямій M. Точка О середина відрізка АВ, що сполучає точку А, яка лежить на прямій L, з точкою Б, яка лежить на прямій М. Січна, що проходить через точку О, перетинає прямі L та М у точках P та Q відповідно. Доведіть, що AP дорівнює бік Алгоритм пошуку доведення крок за кроком оформимо в таку опорну схему. Перше, записуємо висновок довести, що AP дорівнює бік, пишемо припущення, вказуючи те, що дано в умові задачі. Припустимо, що пряма L паралельна прямій M і точка O є серединою відрізка AB. Зазначимо підстави для висновку. Перше. Відповідні сторони конгруентних трикутників рівні за довжиною. Друге трикутник AOP конгруентний трикутнику BOQ, обґрунтовуємо наведені у третьому пункті твердження. Отже, трикутник AOP буде конгруентний трикутнику BOQ за трьома сторонами. Аргументуємо підстави для висновку через ланцюг припущень та вже відомих суджень. Так як відповідні кути що утворилися при перетині паралельних прямих січної рівні, тоді, якщо припустити, що прямі L та M дійсно паралельні одна одній, то кут PAO буде дорівнювати куту QBO. А через те, що середина відрізка AB є точка O, то Відрізок АО буде дорівнювати відрізку БО, оскільки вертикальні кути рівні, то кут ПОА буде дорівнювати куту. QOB. Якщо провести міркування в оберненому порядку, то дійдемо висновку про істинність того, що треба було довести. Так як відповідні кути, що утворилися при перетині паралельних прямих січної рівні, тоді, якщо припустити, що Л паралельно М, то кут PAO буде дорівнювати Кук QBO. Якщо припущення, що серединою відрізка AB є точка О вірне, то АО буде дорівнювати БО. Через те, що вертикальні кути рівні, то кут ПАО буде дорівнювати куту QOB. Звідси, пара відповідних внутрішніх кутів трикутників і сторона між цими кутами мають однакову міру. Отже, трикутник АОП конгруентний трикутнику BOQ. Оскільки відповідні сторони конгруентних трикутників рівні за довжиною, тоді АП буде дорівнювати БК, що й потрібно було довести. А зараз потренуємось. Натисніть паузу і спробуйте самостійно виконати завдання. Після того, як завершите, знову увімкніть звук і перевірте, чи правильно все виконали. Завдання. Два відрізки А, Б і ЦД однакової довжини перетинаються. Доведіть, що якщо кут АБД дорівнює куту ЦДБ, то кут ДАБ дорівнює куту БЦД. Отже, давайте звіримо відповіді. Якщо вислідували такій схемі і змогли довести твердження, що було подано в умові задачі, то завдання виконано вірно. Припустимо, що АБ дорівнює СД, кут АБД дорівнює куту СДБ. Сторони, що накладаються, як відомо, рівні, тому BD дорівнює DB. Звідси у трикутників ABD і CDB дві відповідні сторони і кут між ними рівні, а тому трикутники конгруентні. З конгруентності трикутників випливає рівність відповідних кутів. Отже, кут DAB дорівнює куту BCD, що і потрібно було довести. Чи вийшло у вас? Правильно виконати завдання. На сьогодні наше заняття завершено.